Ананію Добровольському 93 роки. Він – жертва політичних репресій, які радянська влада розгорнула у 30-40-х роках минулого століття проти українського народу. Чоловік пережив голод, ув'язнення та 4 окупації. Польську, німецьку і 2 цих бандитів москвів. Тяжкі випробування долі впали на плечі волинянина, коли йому тільки виповнилося 14. Те, що більшовики працюють проти українського народу, зрозумів ще будучи дитиною. Боже, скільки воно плачу, тоді крику було. У нас було 3 корови, 3 коней, 9 десятин землі. То забрали, одну корову оставили, і по 5 соток у нас було 6 душ оставили в землі. І жив я хочу. Під час німецької окупації 2 його брати пішли до УПА. Сестру забрали в Німеччину. Юний Ананій допомагав упівцям. З іншими хлопцями шукав зброю, яку лишили німці, та передавав УПА. Згодом прийшла Червона армія. Ми мужніли не по роках, а по годинах. Як дивилися, що вони робили. Як прийшли совєти, такими штирами шукали зерно. В Сибір вивозили людей. Одного разу товариші по школі дізналися про те, що Ананій з братом допомагають упівцям та здали їх червоноармійцям. Прибігає мій брат Степан, каже: «Ананій, йдем, ховаємо зброю, бо Степан і Коля предателі». Зброю встигли сховати, але це не допомогло. Совєти прийшли додому і дали 2 години на збори. Сказали, висилають у Сибір. Чоловік пригадує, з собою його батько взяв мішок борошна. Дорога була такою важкою, що до кінцевої точки живими приїхали не всі. Людей морили голодом та холодом. Викидали з вагону, викидали, а там не давали похоронити. Забирали десь в рів, кинули все. І привезли нас на станцію Вілядь. Архангельської області. Нас загнали в овочохранилище, над річкою таке було овочохранилище. Нічого не давали. То я з хлопцями зробив мені піч пекли, там хліб, і стали люди вмирати. Бо то сирость, овочохранилище, сирость, а вода різна, а то діти. 300 чоловік умерло. Кожен день подбав, 3 чоловіки вивозили. У селі на Росії молодих юнаків відвезли на роботу до лісу, обривати з дерев сучки. Так минув рік, і 16-річний Ананій вирішив тікати. Зібрав команду з охочих, і хлопці спробували вибратися з полону. Ми за ніч вийшли 40 кілометрів в чоботях, зима, холодно, і на товарняках, вагонах. Так приїхали у Кіров, там мали сісти на потяг до України. Але не встигли, їх зловили і завернули назад. Після ще одного року в засланні Ананій спробував втекти знову, і цього разу йому таки вдалося. Він прибув до Луцька. Потім ще 16 кілометрів пішки, і Ананій вдома. Але, на жаль, щастя тривало недовго. Я ночі лежу на лавці, заходять, шукають бандерівців. Приходять, хто лежить? Брат, ну брат, так брат, приходить мій товариш, разом ми сиділи за одну партію одного року. А де він взявся? Виходить на кухню, сказав начальнику, забирайся. У результаті Ананій опинився у в'язниці. Спершу у Луцьку, потім у Львові, Харкові, Вологді, Ленінграді і врешті знову в Архангельську. Дають булку хліба, сельодку і сюди само, де я був. Усіх втікачів вивезли ще далі – в тайгу. Саме тоді лютувала епідемія тифу, люди гинули один за одним. Ананій каже, щасливий, що вижив, бо після того вже у 20 років знайшов своє кохання. Нею стала також волинянка в засланні Анна Шенкарук. Весілля справили зовсім скромне, бо не було за що. Згодом у пари народилося 2 дітей. Сибіри, Вергіорані, з жінкою і з дітьми. І лише після 13 років перебування у Сибіру подружжю вдалося повернутися додому на рідну Волинь. Нині свою молодість чоловік згадує з болем, адже не розуміє, за що його сім'ї довелося стерпіти стільки мук і страждань. Ой, дітки. То я саме менше, за що ж я тут? З родини й товаришів, каже чоловік, вже нікого немає, а дружина померла 14 років тому. На схилі літа Ананій Добровольський не може знайти спокою через те, що зараз українцям досі доводиться продовжувати його справу юності – боротися з російським загарбником. Саме лучший народ – це Україна. Козацькому народу нема переводу. Ми козаки, українські козаки. Незважаючи на те, що чоловікові вже 93, він добре ходить, читає, хоч і має проблеми з зором. А ще пише вірші та співає разом з донькою Валентиною повстанських пісень. Як прийдеться в мирти, не дійти до мирти, то про нас говоритимуть люди. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
і кайдани порвали на штурмі.